І ми одразу з вами переміщуємося на Хрещатик, де сьогодні спалахнула пожежа. Нагадаю, що зайнялося на третьому поверсі навчального корпусу Київського національного університету імені Карпенка Карого. Зараз там поруч наш Влад Величко може розповісти, наскільки велика пожежа. Владе, привіт! Женю, Ігоре, вітаю. Доброго дня, столиця. Дійсно, знаходимося ми нині на найголовнішій вулиці країни, саме на Хрещатику. І одразу уточнення, загоряння трапилося не на третьому, а на другому поверсі. Зараз ви можете бачити, там не сильно значне було загоряння, тобто, відповідно, пожежа була незначною, але все ж пожежникам доводилося за допомогою пожежних драбин залазити саме в це приміщення. І ви можете зараз бачити величезну кількість пожежної та рятувальної техніки, яку вулиця Хрещатик вже давно не бачила. Попередньо, за інформацією від пожежників, сталося загоряння в одному з кабінетів. Що саме загорілося? Чи було це коротке замикання? Чи, можливо, ймовірно, навіть підпал? Мови поки про це не йде. Повторюся, за попередньою інформацією від пожежників, загоряння трапилося в одній із кімнат, ймовірно, кабінетів. Бачимо ми, що студенти, нині студенти знаходяться ось тут, вони всі евакуювалися, ніхто не постраждав, ніхто не загинув, ніхто не травмувався. Зараз підійдемо до них, запитаємо. Друзі, вітаємо, ви в прямому ефірі. Як вас звати? Едуард. Скажіть, Едуарде, як це трапилося? Що там було? Як оперативно евакуювалися? Ну, це так було неочікувано. Просто побачили дим і зреагували. Так. Ну, тобто нормально, все без постраждалих, все так, абсолютно нормально. Все добре. Палець пошкодив тільки. Так. Ну, от бачите, Едуард тільки пошкодив палець, і, на щастя, це найбільша, так би мовити, проблема, яка от сьогодні трапилася саме на вулиці Хрещатик. Пожежні служби на місці, поліція на місці, тобто причини, власне, цієї пожежі встановлюються. Нагадаю, загоряння, як за словами міського голови Віталія Кличка, загоряння трапилося саме на 10 квадратних метрах, тож нині пожежу вже локалізували, і про неї можуть нагадувати тільки пожежні рукави, які зараз лежать обабіч дороги на вулиці Хрещатик. Тож, перейматися точно не варто. А на цьому, колеги, я передаю вам слово.